Майже 200 вмотивованих учнів вивчатимуть основи IT в Ужгороді. Це перша літня школа інформатики для школярів на Закарпатті. Проєкт реалізувала Закарпатська ОВА спільно з Ужгородським національним університетом та Закарпатським IT-кластером. В Україні триває війна. Але освітній процес не повинен зупинятися. Наші діти повинні отримувати освіту. Сьогодні ми працюємо над тим, щоб ця освіта відповідала вимогам сьогодення. Так як IT-індустрія, вона це професія майбутнього, це над цим тільки працювати і розвивати. Я надіюся, що сьогодні дітки отримають такі познайомляться взагалі з цією сферою діяльності і дехто для себе зробить висновок і, можливо, на все життя займатися саме, стати айтішником і займатися саме цією професією. Ділитися досвідом та знаннями будуть провідні спеціалісти Закарпатського IT-кластеру та фахівці УЖНУ. 20% навчальної програми становить теорія, все інше – практичні заняття. З понеділка по суботу така активна програма, практики, теорія, фану, дозвілля. Я певна, що це буде такий перший кемп, котрий матиме продовження, тому що ми мали дуже багато заявок від діточок і певний відклик. І маємо дуже багато заявок від практиків з IT, з компанії наших резидентів, котрі захотіли поділитися реальним досвідом з діточками. Школу інформатики проводитимуть в Ужгородському національному університеті. До проведення занять долучилися як викладачі вузу, так і студенти. Маємо не тільки дуже потужну матеріальну технічну базу, яка має бути для проведення цієї школи, але у нас дуже хороші традиції, IT-традиції в нашому університеті, оскільки, як я вже згадував, на відкритті ми навіть впродовж останніх двох чемпіонатів світу, які проводилися до ковідні часи, ми займали високі місця в першій п'ятдесятці серед всіх університетів світу. Так що уявити собі, що університетів світу є біля 40 тисяч, а ми в першій п'ятдесятці, то це дуже хороший результат. Досвід в лекторів чималий. Отримати знання та навики від професіоналів виявили бажання місцеві діти та вимушені переселенці. Дізнатися про перспективну професію прийшли учениці 7 класу 2-ї школи Марія та Софія. Це цікаво, зараз світ іде в цифру. Дуже багато цього цифрового і електронного, і, здається, це потрібно знати в будь-якій сфері. Неважливо, яку ти обереш, це справді буде важливо для всього. Мені взагалі подобаються комп'ютери, всі гаджети різні, я люблю в них покодити. Зазвичай також знання додають впевненості, ти, напевно, в майбутньому можеш собі поставити мету і стати айтішником. Школа триватиме з 1 по 6 серпня. Для діток з інших районів Закарпатської області організували проживання в Ужгородському науковому ліцеї.